Футбол – це не лише гарні голи чи дриблінг. Це також тактика, стратегія та спортивний інтелект. Саме з інтелектуальної розминки розпочали свій черговий день футболісти з Вягеля. А змагалася з ними відома на всю країну віце-чемпіонка України з шашок Тетяна Портянко. Юна дівчинка, яка завдяки своїй успішній грі у шашки задонатила уже не один десяток тисяч гривень на Збройні Сили України. Чи були шанси проти цієї дівчинки у наших хлопців? Давайте подивимося у нашому новому відео. Виграла шашкою і тепер близько на замок. Стою замкою. Замку можу ходити по дядьку, бути... А як взагалі з'явилася ця ідея вигравати гроші на Збройні Сили України? Ну, ця ідея, вона зовсім нам підказав це тренер. Він сказав, а чому б вам не вийти на вулицю і збирати кошти для ЗСУ? І от я збирала всі мої літні канікули і трішки ще в жовтні. Мені вдалося за цей період назбирати досить багато. Я назбиралась понад 77 тисяч гривень для ЗСУ і передала їх благодійному фонді Сергія Притули. Завжди це піде на користь, тільки в плюс буде нам десь трошки за полем відволіктися, заодно здійснити якусь допомогу нашим Збройним силам та допомогти їм. А інтелектуальні ігри, вони завжди тільки додають позитиву. Ну, це, напевно, найкраще по своєму сенсу поразки, коли ти знаєш, що ти програєш, а армія від цього виграє. Так, це єдина поразка, якою можна сказати, бути задоволеним, тим паче зустрітися з такою молодою і надзвичайно розумною дівчиною завжди приємно. І таким дітям тільки приємно програвати. Серед наших футболістів побачили якісь здібні кадри? В чому? Звичайно. Бачив. Бо є в них трошки такого шашкового розвитку? Є. І шашка. Ну, футболіст це також і підготовка, витримка, все як не може бути. Так само і треба займатися стратегією і тактикою. Так що я також бачив, що є хлопці, які вміють і думають. Може, й займалися. Все, дякую. Дякую, Дмитро. Ну, можна здаватися, Валера. Ні, до кінця. Особливо на сайті чемпіонату України, де ми перша позиція, у нього мало часу, треба старатися до кінця, щоб... Звісно. Дайте ваші...
дивись, нас як команда, ми командно програли, і ми від цієї команди покладемо туди гроші. Дякую. Дякую. І хочемо побажати успіхів. Як один казав, навіть стіл був бойовий, і наша дошка також. Там були серйозні ігри, і мені дуже сподобалося, тому що от, коли я зовсім весь період, коли грала з людьми, вони просто от, піддавали шашками, просто віддали нам дві, віддали, ну багато віддавали, ось. А тут вони хоча б думали, і це мені дуже сподобалось. Був хтось з таких важких суперників, хтось найважче, про такого найважче було грати з футболістів наших? Я думаю, Антон і Андрій, вони найбільше показали свою силу. Бабуся прочитала, що тут 5000, правильно? Ну, певно. Тисячі, яка назбирала 5000, мені це приємно, дуже приємно, тому що за день я зовсім... Якщо я граю в Києві чи в Новограді, то я збираю не більше 2-3 тисяч. Але зазвичай я збираю там за один день 1 тисячу. А тут одразу за один день за декілька партій не збирала 5000 гривень. Тому мені це дуже приємно. Ну що ж, ось так минула ця багаторазова шахова партія, в якій з розгромним просто рахунком перемогла Тетяна Портянко, наша юна чемпіонка. Тому дякуємо нашим Збройним силам, звісно ж, за можливість навіть оце відео знімати і грати в шашки і футбол. Дякуємо Тетяні, звісно, за те, що вона допомагає нашим Збройним силам. Бажаємо тобі, Тетяно, успіху в цих всіх починаннях. І, звісно ж, будемо з вами вже перемикатися до наступного, прощатися до наступного відео. Так, це вже відео ходить до кінця. Я дякую всім за увагу і обов'язково болівайте за Звягинь. Болівайте за наших, тому що в суботу у них останній турнір. Тому болівайте, щоб вони виграли. Це має бути обов'язково.